Ми готові розпочинати. Ну і, власне, вас вітає бізнес-школа наукового парку Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Дякуємо усім та кожному, що долучилися. Ми зараз працюємо у гібридному форматі. У нас і офлайн відбувається із головного корпусу Київського університету, і в онлайні у нас дуже-дуже багато учасників нашого проєкту. Отож, друзі, дякуємо усім та кожному, хто долучився. Дякуємо тих, хто нас вітає в онлайні. Ну і, друзі, принагідно, вмикайте камери, дуже хочеться вас бачити, дуже хочеться відчувати один одного, адже це емоції, адже це прагнення іти вперед, творити, мріяти та досягати. І, друзі, раді вітати усіх, хто присутній в цій аудиторії, хто до головного корпусу Київського національного університету завітав наживо. Друзі, а можна, будь ласка, попросити розм'ютитись усіх тих, хто у нас знаходиться в онлайні, і зараз дати оплески, і всіх, хто знаходиться в аудиторії, теж дати оплески, як сигнал того, те, що ми готові розпочинати. Якщо готові, друзі, то, будь ласка. Ну що, друзі, дуже дякую. І для того, аби урочисто відкрити бізнес-школу наукового парку Київського національного університету імені Тараса Шевченка, із величезною радістю хочу надати слово ідейному натхненнику, керманичу, найкращому ректору усіх часів, будь ласка, Володимир Анатолійович, вам слово. Володимир Боргов, вітайте. Ближче до цього. Доброго дня, шановні колеги. Тут в аудиторії я прошу вибачення, що я спиною повернутий, так, але тут одне з двох, або обличчям туди, тоді спиною сюди. Так? Доброго дня, шановні друзі, по той бік екрану. Насправді, дійсно, сьогодні ми маємо достатньо чудову і знаменну подію, адже ми відкриваємо новий сезон і новий навчальний рік в бізнес-школі нашого наукового парку Київського університету імені Тараса Шевченка. Насправді, бізнес-школа – це така своєрідна родзинка ось в короні караваїв нашого університету, тому що вона навчає важливих і правильних навичок. В аудиторіях, в лабораторіях, в бібліотеках викладачі і викладачки навчають вас знань, прищеплюють певні компетентності, а ось саме на таких, здавалося б, поза академічних активностях ось ті перлинки знань шліфуються для того, щоб бути застосованими на практиці. Тому що, як би, звісно, тут нам з Ганною Миколаївною, як викладачам не хотілося, щоб всі займалися наукою, так, і викладанням, до чого насправді колись в першу чергу і приналежала університет, університетська освіта, але сьогоднішнє життя надзвичайно багатоманітне, надзвичайно розлоге, і кожна і кожен із вас прагне певного успіху, успіху насамперед в якійсь своїй професійній діяльності для того, щоб посісти гідне місце, отримувати гідні доходи для того, щоб утримувати себе, утримувати родину і, звісно, донатити на Збройні Сили України, які сьогодні нам надають можливість бути тут, за що їм щира вдячність. І ось саме таким глибинним змістом бізнес-школи є, а на мою думку, це навчання комунікації, так, тому що на великий і прикрий жаль для нас, ось ці 2,5 роки карантинів, пов'язаних з коронавірусною інфекцією COVID-2019, вони дещо погіршили комунікативні властивості, хоча здавалося б, всі технологічні підґрунтя для комунікації є. Але ми переконалися за цей час, що ефективна комунікація за допомогою технологічних засобів як найкраще тоді, коли є вже високий рівень мотивації, ознайомленості, усвідомленості про цілі, характер і таке інше цієї комунікації. Тому бізнес-школа – це А – про комунікацію, Б – це про справжнє ком'юніті. Так, тому що насправді, наскільки би сьогодні технологізованим не був світ і кожна і кожен із нас за допомогою звичайного смартфону може замовляти квитки чи сплачувати там за них в будь-якій точці світу, але це є лише техніка і технологія тоді, коли основним змістом чи основним наповненням нашого життя все ж є люди. І тому все життя ми будемо крокувати поряд,
поруч, пліч-опліч із кимось. І ось бізнес-школа – це є місце, де зустрічаються енергійні особистості, адже ніхто сюди не заганяв і не заганяє. Так? Це місце, де зустрічаються візіонери, ті, хто хоче і бачить певні цілі. І бізнес-школа – це місце, де формуються ідеї. І саме тому, дійсно, я вдячний всім, хто долучений до цього проєкту, тому що це дає можливість рухатися. Рухатися в інтелектуальному вимірі, рухатися у цьому ком'юніті, досягати спільних цілей. І, підсумовуючи, хочу побажати вам скористатися тими можливостями, які надає бізнес-школа, на 100 з гаком відсотків, тому що це дійсно шанс. Дійсно шанс, бо із зустрічі, я навіть уникаю слова «занять», так, із зустрічі в бізнес-школі, із зустрічі в Центрі креативного підприємництва, із зустрічі в науковій бібліотеці, із зустрічі всіх інших наших локаціях фізичних і віртуальних, народжується рух вперед. Але ж саме і це і відзначає нас як свідомий, незламний, нескорений народ України. Саме це відзначає нас як тих, хто невдовзі обов'язково переможе і буде відбудовувати нашу квітнучу чудову прекрасну країну. Тому я вам зичу усіляких гараздів, міцного здоров'я, натхнення, настрою, здобутків, досягнень, успіхів і такого іншого. Але найголовніше, звичайно, це миру і перемоги, тому що ми всі, навіть нинішньою нашою зустрічю, не просто очікуємо на неї, ми цю перемогу всі спільно творимо. За що ще раз вчора вдячність нашим воїнам, які боронять батьківщину зі зброєю в руках, а ми їм допомагаємо усіляко, як можемо, і навіть трошки більше. Так? Тому миру і перемоги нам усім. Дякую. Дякуємо дуже. Ректор Київського національного університету Володимир Бугров. Дякуємо за багаторічну підтримку бізнес-школи, за те, що ми маємо можливість отакий потужний проєкт для такої кількості студентів втілювати в життя уже котрий рік у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. І, Володимир Анатолійович, ви підняли дуже важливу тему, те, що справді наша бізнес-школа, як і все навчання в університеті, воно відбувається за надзвичайно особливих умов, особливих для нашої країни, складних, які диктують дуже багато викликів, які нас змушують стати сильнішими. І я пропоную просто зараз вшанувати усіх загиблих, усіх героїв хвилиною мовчання. Вічна слава загиблим, вічна шана живим. Я красавица.
Слава Україні! Героям слава! Дякуємо. Ну що ж, колеги, ми продовжимо. І я надзвичайно щасливий те, що сьогодні у цій аудиторії зібралася величезна кількість неймовірних людей, гостей, керівництва університету, усіх тих, хто прагне творити, змінювати, втілювати. Я із величезною вдячністю хочу надати зараз слово Крукевич Оксані Миколаївні, керівнику експертної групи із розвитку інновацій, директорату науки та інновацій Міністерства освіти та науки України. Я дуже дякую те, що попри такий щільний графік, такі знайшли буквально кілька хвилин, такі долучились для нас. Дякую і вам слово. Дякую. Володимир Анатолійович, Ганна Миколаївна, засновники бізнес-школи, наукового парку КНУ. Я вас ще раз вітаю з відкриттям нового сезону бізнес-школи, з початком нового навчального року. Всіх учасників, я бачу, що їх в онлайні у нас 66, і аудиторії, повна аудиторія. Ну, це просто неймовірно. Ви великі молодці, які працюють в таких складних умовах задля головної перемоги України. Хочу вам розказати трішки про нашу співпрацю з бізнес-школою, щоб ще додатково, мабуть, вас замотивувати. Я думаю, що, в принципі, ви і так замотивовані, але розкажу, що разом ми з бізнес-школою КНУ реалізуємо проект спільний з Українським фондом стартапів Science and Business. Ми вже разом провели буткемп, демодень, хакатон. Наразі готується новий демодень, тому вже є низка заходів, які успішно проведені з великим обхватом нашої екосистеми, стартапів, інноваторів взагалі всієї України. Бачимо успішні результати, стартапи, які відібрані прийшли наші навчання додатково, вони здобувають нових інвесторів, залучають інвестиції, беруть участь у міжнародних конкурсах і виставках стартапів. Тому я дуже-дуже рада, що ви всі потрапили на і отримали можливість пройти цей навчальний курс. Для вас це просто неймовірно. І ще також хочу сказати, що дуже важливо для нашої країни наука, технології, інновації, адже саме це буде ключем у відновленні нашої України після здобуття головної перемоги. Адже нам потрібно буде швидко відновлювати інфраструктуру, економіку, а це можливо якраз саме інноваційним шляхом. Тому бізнес-школа вам якнайкраще допоможе направити ваші думки, реалізувати ваші інноваційні рішення, шукати можливості отримання фінансування, розвитку ваших стартап-ідей. Впевнена, що у вас все вийде. Бажаю вам наснаги, натхнення. Дякую бізнес-школі за їхню роботу, за те, що співпрацюєте з нами, реалізуєте багато проєктів і слідкуйте за анонсами. У нас ще дуже багато цікавого для вас попереду. Дякую дуже. І дякую за надзвичайно велику кількість крутих проєктів, які Міністерство освіти та науки України пропонує учасникам бізнес-школи університету Шевченка. Це надзвичайний нетворкінг, і пам'ятаємо хакатони, і дуже хочемо, аби пошвидше, якщо не в гібридному форматі, то вже там чим швидше в офлайн-форматі, ми нарешті усі зібрались у стінах славетного Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Дякуємо та чекаємо. Ну що ж, рухаємось далі. І з величезною радістю надаю слово проректорці з наукової роботи Київського національного університету професору Ані Миколаївні Толстановій, доктору біологічних наук. І величезна вдячність за ту кількість проєктів, ідей, які завдяки вам втілюємо у рамках наукового парку Київського національного університету та бізнес-школи. Вашими руками, вашою креативністю, наполегливістю. І ми розвиваємось, масштабуємось. Дякуємо і просимо. Дякую. Ну, у мене вже ідея є для першого стартапу, кому потрібно стартап. От я сижу і дивлюсь на ці чорні квадратики, думаю, слухайте, ну класно придумати такий стартап, щоб у вас нема, а ви типа їсть. І це вже буде перша ідея, можете її користатись, думаю, що буде продаватися. До речі, це мотивує тих, хто сидить з іншої сторони екрану, я думаю, викладачі будуть цей еп купувати для себе. Але переходячи до ідеї, я хочу похвалитися, скажімо так, що завдяки тому, що в нашому університеті існує бізнес-школа, і завдяки тому, що впродовж 7 місяців, як розпочалася війна, ректор університету зустрічався майже кожен день з європейськими колегами і про наш університет, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, знають всі. І коли Європейська інституція інноваційних технологій для системи вищої освіти, це такий проект, який фінансується Європейською комісією,
в серпні місяці оголосив, що вони дають додаткові кошти вже тим консорціумам, які виграли цей проект двохрічний, на те, щоб вони долучали університети з України. Чесно вам скажу, до нас зразу звернулося два таких консорціуми, але проблема була в тому, що одна установа може брати участь лише в одному з консорціумів. І я сіла, подумала і думаю, університет Шевченка – це університет Шевченка. А науковий парк університету Шевченка – це науковий парк університету Шевченка. Це дві різні організації. Чому б університету Шевченка не виступити з двома головами в двох проєктах? І зробити для нашої бізнес-школи вдвічі краще, отримати вдвічі більше коштів. І цей проект ми реалізували. Я хочу похвалитися, що наразі університет Шевченка разом з нашим науковим парком бере участь в двох консорціумах EIT. Один з них – Urban Mobility, другий – Food. І хоча вони і називаються Urban Mobility і Food, але насправді один і другий, вони всі направлені на те, щоб ми в університеті Шевченка для вас, для учасників бізнес-школи, для тих, хто хоче створювати свої стартапи, ми розбудували інноваційну екосистему впродовж двох років. І у нас вже є чіткі плани. Сьогодні я хочу повідомити, що ви, як учасники бізнес-школи, просто беручи участь в цій бізнес-школі за прослуховування окремих курсів, будете отримувати ще додаткові окремі сертифікати Європейської комісії. Крім того, ми отримаємо кошти на проведення інноваційного фестивалю. Крім того, ми отримуємо інформацію, найкращі практики європейських університетів, обмін, доступ до їх курсів. Тобто все це те, що ми робимо для вас. Для того, щоб ви, ну, звісно, ми не можемо нікого примусити, ми тільки можемо давати якісь ідеї. Ми для вас можемо створювати лише ту екосистему, яка вам допоможе розвитися. Я, коли була в Америці на постдок в 2006 році, вперше мені сказали, ну, тут потрібно от написати тобі проєкт. Там було, я дуже люблю це згадувати, було таке завдання. Describe your environment. Думаю, який environment, при чому тут екологія? Тому що в нас environment – це ecology, так? І потім я зрозуміла, що це мається на увазі саме оця екосистема, яка знаходиться навколо вас. Тому що без неї, без цієї платформи ви не можете розвинутися достатньо. Тому ми працюємо над тим, щоб вона була найкраща. І ми це робимо кожен день і тільки для вас. Тому я вас вітаю, бажаю вам успішної роботи і хочу вас запевнити, що університет кожен день працює над тим, щоб ваші ідеї реалізовували, щоб ви отримували найкраще, найякіснішу освіту і могли реалізувати всі ваші амбітні плани. Вітаю! Миколаївна, дуже дякуємо і разом до перемоги. Дякуємо і рухаємось далі. І з величезною радістю хочу надати слово представникам неймовірної організації, з якою втілюємо дуже багато різноманітних проєктів. Це і буткемп, про який вже згадувала Ксенія, і хакатони. Ну і насправді я впевнений те, що надалі ще буде дуже багато усього неймовірного, творчого та креативного. Звісно, я про український фонд стартапів, який і підтримку надає, і потужний нетворкінг проводить. Та що ж я ініціативу за собою веду, оскільки у нас є представники українського фонду стартапів, які зараз про все розкажуть. І з величезною радістю надаю слово, будь ласка, Евеліна Комарницька, керівниця грантових програм Українського фонду стартапів. Просимо. Дуже дякую за запрошення та в цілому рада вітати з відкриттям бізнес-школи, тому що це неймовірні можливості, які створюються в такі потрібні часи для українських студентів. Я однозначно можу сказати, що не буде кращих часів, ніж зараз,
вкладати, інвестувати в найважливіший капітал держави – це людський капітал. І саме студентство, воно є основою для розвитку не лише наших інноваційних проєктів, екосистеми, а й України в цілому. І надзвичайно рада представляти Український фонд стартапів як державний фонд, який спрямовує всі свої зусилля вже ось майже 3 роки на те, щоб активно підтримувати екосистему, в тому числі завдяки грантам, безповоротним грантам для проєктів на ранній стадії. І мені здається, що саме завдяки таким ініціативам, як бізнес-школи, як наші спільні заходи з університетом, з міністерством, як буткемпи, хакатони, це все дає дуже потужний старт для того, щоб в Україні зростала велика кількість потужних стартапів, відомих на увесь світ, щоб з ранніх проєктів, які створюються ще в студентських часів молодими креативними ідейниками, далі завдяки підтримки стейкхолдерів такої екосистеми, ми бачили дійсно потужні технологічні компанії, які відкривають свої офіси по всьому світу. Ми знаємо низку відомих на увесь світ українських проєктів, до прикладу, Grammarly – це стартап, який надзвичайно активно використовується в усьому світі, він є українського походження. І це дійсно наша гордість. В тому числі бізнес-школа – це не лише про знання, не лише про нові навички, це насамперед про нетворкінг, як вже було сказано, про контакти, про можливість знайти потрібних людей в потрібний час. І саме тому є надзвичайно унікальна можливість для студентів з усієї України, в яких би умовах вони не перебували, мати можливість під'єднатись до цієї бізнес-школи, мати можливість отримати якісні знання, навички, в кінці бонуси для свого резюме, для подальшого працевлаштування, адже сертифікати до того ж від Європейської комісії – це надзвичайно потужний бонус для подальшого становлення студентства. І ми в Українському фонді стартапів будемо надзвичайно раді чекати аудиторію бізнес-школи, які вже мають певні навички, знання, як працює бізнес-модель, як розвивати, масштабувати свій проект. І ми так само вам вже допоможемо не лише своїми освітніми ініціативами, але вже й безпосередньо капіталом, грантами в проекти на ранніх стадіях. І це надзвичайно потужна синергія, яка сьогодні підтримує відкриття бізнес-школи. І я впевнена, яка призведе до ще більшого впізнання України на міжнародній арені, щоб про Україну знали на увесь світ завдяки тому, яка потужна в нас університетська спільнота і студенти, які дійсно зацікавлені в тому, щоб розвивати власні проекти і представляти Україну на увесь світ. Тож я бажаю успіху, процвітання бізнес-школі, щоб дійсно всі цілі були досягнуті як і школою, так і, власне, студентами. Нехай кожен з вас поставить перед собою ключові пріоритети, які він хоче досягнути, і він їх досягне, він отримає бажане, і ми зможемо вдосконалювати інноваційну екосистему всі разом. Тож успіхів і вітаю з відкриттям. Ну що ж, супер, дуже дякую. І от ми якраз перед відкриттям, коли у нас було кілька хвилин часу, згадували те, що а як було круто і класно, коли ми спільно у науковій бібліотеці імені Михайла Максимовича Київського університету втілили проекти. Це якраз одна із перших бізнес-шкіл. Ми ще про наш інноваційний креативний простір сьогодні почуємо обов'язково. Ну що ж, дуже дякую. Ну і друзі, вам лайфхак. Те, що зараз потрібно працювати над ідеями, завдяки бізнес-школі пропрацьовувати свої проєкти, ну і далі пряма доріжка до їх втілення, до акселерації в Українському фонді стартапів. І можливості він відкриває дуже і дуже багато. Отож, друзі, долучайтесь. Ну що ж, я зараз хочу протестувати можливості нашого онлайн-підключення. Да, от наскільки у нас спікери, які онлайн зараз присутні тут, зможуть до нас долучитись. Отож, перевіряємо. Марія Краснощок, проєктна менеджерка Українського фонду стартапів. Чи ви з нами, чи готові зараз поділитися своїми враженнями і трошечки із свого боку розказати про Український фонд стартапів? Так, по-перше, я дуже рада усіх вітати в аудиторію сьогодні і усіх, хто долучився у онлайні.
Я хотіла б привітати студентів, привітати керівний склад з початком навчального року. І я впевнена, що в цьому навчальному році нас очікує дуже багато спільних проєктів. Я є координатором саме проєкту Science and Business в Українському фонді стартапів. І я впевнена, що цього року у нас буде ще дуже багато активностей. У нас також дуже багато активностей проводиться саме для стартапів, для інноваційного підприємництва, для молодих науковців, зокрема, також. І я вас запрошую також слідкувати за новинами Українського фонду стартапів. У нас дуже-дуже багато активностей, дуже-дуже багато можливостей для розвитку ваших інноваційних проєктів на різних стадіях. Тому запрошуємо вас долучатись до наших івентів, наших активностей. Дякуємо дуже сильно університету Шевченко та, зокрема, науковому парку за плідну співпрацю і підтримку наших проєктів. І бажаю усім дуже плідного та крутого навчального року з великою кількістю можливостей для розвитку. Дякую за запрошення. Ну що ж, дуже дякуємо. Дуже дякуємо за усі ті проєкти, які вже втілили. І з перечуттям дивимось у майбутнє щодо тих проєктів, які разом зможемо втілити в Київському національному університеті. Та й взагалі для того, аби усі бачили те, що наша Україна – це те місце, де дуже багато інноваційних, неймовірних проєктів. Так тримати. Дуже дякую вам і вперед разом до перемоги. Ну що, друзі, ми рухаємось далі. У нас гостей сьогодні дуже багато. І з величезною радістю хочу запросити до президії Олександра Радійовича Бедюха. Будь ласка, просимо для того, аби розказати трошечки про свій проєкт, про свої інновації, про свої стартапи. Олександр Радійович є керівником у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка European Enterprise Network Consortium. Запрошуємо, будь ласка, до президії. Будь ласка, вам слово. Що я можу трошки розказати про, ну, практично не зовсім мій проєкт. Це проєкт український, і він європейський, і університет в ньому приймає активну участь уже протягом останніх там 5 років, і буде продовжувати. Ми зараз знову виграли грант ще на 42 місяці, тобто на наступні 3,5 роки. І в чому цей грант полягає? Це зв'язок наших малих та середніх підприємств, в тому числі, перш за все, стартапів, тому що університет, перш за все, цікавить саме інноваційна діяльність. Зв'язок між нашими стартапами та всім світом, всім навколишнім світом. Перш за все, зрозуміло, Європою, але в цій системі Enterprise Euronetwork, тобто в системі, вона це система європейських підприємств, спілка європейських підприємств. Фактично, незважаючи на те, що вона називається європейських підприємств, насправді вона об'єднує більше 70 країн світу. Всі провідні країни світу приймають участь в цій системі. І ця ідея саме в розвитку малого та середнього бізнесу. Розвитку завдяки зв'язкам між країнами, між різними зацікавленими сторонами, саме з різних країн. Тобто наше завдання – знайти партнерів для всіх українських резидентів за межами України. Зрозуміло, якщо ці наші українські малі підприємства мають інноваційні ідеї і хочуть знайти співпрацю з європейськими підприємствами. Ми зараз, от декілька просто прикладів. От зараз буквально через 2 дні починається великий саміт в Німеччині, там, де ми відібрали 10 стартапів українських, і там приймають участь, і німецька сторона оплатила їх участь в цьому проєкті. І там вони будуть не безпосередньо спілкуватися, вчитися з інвесторами, з іншими представниками, іншими командами стартапів з усього світу. Наступний такий подібний же івент, подія буде вже в листопаді, де теж буде вже відібрано кілька українських стартапів, які будуть поїздки, яких в Німеччину буде оплачено німецькою стороною, там теж буде навчання і спілкування з інвесторами.
Це просто один із прикладів такої роботи. І ще раз підкреслюю, що це на постійній основі. Тобто ми постійно відбираємо стартапи для представлення на європейських, перш за все, зрозуміло, європейських площадок. І європейські площадки дають нам можливість, фінансують ці поїздки і дають можливість, фінансують можливість нашим молодим представникам цих стартапів представити свої розробки, знайти там наприклад, Німеччині або в інших країнах. Це насправді це вся Європа і взагалі весь світ. Знайти можливість свій бізнес масштабувати за межі України. От ще один проєкт, який просто конкретний проєкт хочу зараз розказати. Це ми зараз прямо в університеті беремо просто конкретні розробки університетські і працюємо по класичній схемі. Тобто спочатку, зрозуміла, розробка патентується, наприклад, в Україні, потім шукається інвестор для PCT-заявки, паралельно створюється стартап із молодих талановитих студентів, перш за все, які реалізуються цей проєкт. І представляємо, п'ятий, вже той стартап, протягом буквально кількох місяців вже представляємо на міжнародній арені, ну, в той же Німеччині. От приблизно от так от. І чим ще хороша, ну, мені дуже своєю демократичністю системи Enterprise Euronet. Тобто кожен може виставити там свою пропозицію, кожен може приймати участь. Ну, більшість зараз івентів онлайн, а таких івентів різних по різним напрямам кожного місяця відбувається декілька. Тобто за рік можна знайти для себе декілька міжнародних великих івентів, де будуть приймати сотні різних підприємств різних куточків світу і представити там свої розробки, знайти комунікації, знайти можливих інвесторів, знайти, наприклад, університет, де можна буде продовжити свої дослідження на іншому обладнанні. Це теж ми практично можемо організувати. Ну, от така наша робота і такі наші пропозиції. Це просто один з інструментів, як розвивати інноваційні розробки, українські інноваційні розробки, як їм допомогти вийти на міжнародний ринок. Дякую за увагу. Ну що ж, дуже дякуємо. І бачимо те, що можливостей відкривається дуже і дуже багато. Я сподіваюся, що Олександр Радьович погодитись ще на окрему презентацію бізнес-школі, де зможете нашим учасникам більш детально про все розказати. Обов'язково. Дякую. Ну що, друзі, ми рухаємось далі. І наступним нашим спікером буде Тарас Компанець, завідувач патентно-ліцензійного відділу. Отож, Тарасе, будь ласка, запрошуємо для того, аби розказати про потужну інфраструктуру Київського національного університету. Ну, бачите, марафон можливостей не зупиняється. Отож, Тарасе, дуже дякуємо за те, що долучились. І, будь ласка, вам слово. Дякую. Ну, по-перше, хочу привітати всіх із початком нового навчального року в бізнес-школі. З початком вашого навчання. І колись дуже давно мені сказали таку фразу, яку я згадую протягом всього життя. Людина, яка щось хоче зробити, вона шукає можливість. Людина, яка не хоче цього робити, вона шукає причину. І згадую цю фразу, коли ловлю себе на тому, що починаю шукати причину, розумію, що щось не так. Ну, оскільки ви тут, то, мабуть, ви можливість знайшли можливість поступити в цю бізнес-школу, знайшли можливість покращити свої знання, ну, знання в сфері бізнесу. Да? Тут багато кажуть про стартапи, стартап – це бізнес. Але оскільки представляємо з Ганною Миколаївною все-таки науку університету, то хочу всіх запросити 7 листопада на території університету, зокрема в бібліотеці Максимовича, будуть проходити такі дні науки. Я не переконаний, що всі мають уже власні стартапи, а можливо, ви подивитесь, чим займаються взагалі науковці університету, можливо, у вас виникнуть якісь думки, що із цього можна зробити. Науковці взагалі такі люди, які, ну, от склад у них такий, вони пишуть дуже в серйозному журналі статтю, і от їм цього достатньо. На жаль, ну якби не зацікавлені вони в тому, щоб щось із цього вийшло. От потрібні такі люди, як ви.
Для того, щоб таку серйозну наукову розробку можна було перетворити на якийсь стартап, можна було перетворити на бізнес, можна було перетворити на якусь серйозну справу, яка буде корисною і для вас, і для нас, да, якби для університету. Тож протягом 2 тижнів, починаючи з 7 листопада, бібліотека Максимовича, я думаю, що ще в бізнес-школі оголошення окремо будемо робити. Хто матиме таку можливість, може познайомитись. Що взагалі в університеті науковці роблять? Абсолютно різні напрямки, починаючи, всі факультети будуть представлені. Так що чекаємо вас на ще таких от, да, івентах, які не тільки міністерство і фонд стартапів проводить, але іноді університет дещо проводить і сам. Але запрошую, звичайно, да, ну, тому що чим займається університет, там буде представлено, чим займаються науковці, перепрошую, університет. Університет все-таки навчальний заклад. А ми представляти будемо наукову частину, наукову складову нашої роботи. Ну, ще раз усіх вітаю. І маленький такий, да, маленька історія. От іноді люди, чому запрошую, навіть якщо ви не маєте свій стартап, не збираєтесь займатися наукою, а от нещодавно таку знайшов історію, просто як студент, який запізнився на лекцію, студент-математик. Він, коли зайшов, тихенько там якби сів, нікого не хотів на себе викликати, да, якусь увагу викладача, побачив якісь задачі там на дошці, ну, переписав умови цих задач, ну, вирішив, що це домашнє завдання, там кілька тижнів сидів над тими задачами, вирішив їх, віддав викладачу на перевірку, і через кілька тижнів виявили, що взагалі це був приклад, ну, студент запізнився на 15 хвилин для початку, да, якби багато чи мало, але на початку лекції викладач написав приклад 2 задач, які не мають вирішення. Через те, що студент запізнився, він не знав цього. І, ну, звичайно, через кілька місяців там прийшла слава, але от він просто не знав, що ці задачі не мають вирішення. Він їх вирішив. Тому ще раз запрошую до нас на наш такий марафон науки. Це буде протягом 2 тижнів, кожен день якісь івенти будуть проходити. Можливо, щось цікаве знайдете для себе, можливо, щось нове знайдете для себе. А оцей от, я не знаю, смайлік жовтенький, це подив? Ні, що символізує, не знаю. Можете, будь ласка, в чаті написати, та що символізує. Добре, я впевнений, те, що символізує і з посмішкою, і з енергією та натхненням обов'язково долучимось. Емоджі. Клас, дякую. Ну, і я думаю, що ще зустрінемось з вами. Неодмінно зустрінемось. Вітаю вас, ще раз вітаю вас з тим, що ви будете навчатись в найкращій бізнес-школі, найкращого наукового парку, найкращого університету. Дякую дуже, Тарасе. Ну що, друзі, і раз уже сказано те, що найкращий університет, найкраща бізнес-школа, між іншим, друзі, та от ми просили увімкнені камери, і ми готуємося до того, аби зробити спільну світлину буквально за 5 хвилин. Отож, хто в офлайні, хто в онлайні, будь ласка, готуйтесь увімкнути камеру для того, аби усі ми увійшли до нашої спільної славетної історії. Через 5 хвилиночок робимо спільну світлину. Ну що ж, найкращий університет, найкращий науковий парк, Сергій Лущик, генеральний директор корпорації «Науковий парк Київський університет імені Тараса Шевченка». Запрошуємо до вітального слова, адже саме в науковому парку Київського університету і відбувається бізнес-школа. Дуже дякуємо за те, що протягом 5 років відчуваємо підтримку наукового парку. І, будь ласка, до вітального слова запрошуємо. Я вас всіх вітаю з відкриттям нового чергового сезону навчання в нашій бізнес-школі. Хочу сказати тільки одне. Попри всі негаразди, які є зараз у нас в країні і в житті, да, ви повинні пам'ятати, що головне для вас на зараз – це навчання, а науковий парк завжди готовий вам підставити своє плече в любих питаннях і навчання, і ваших проєктах майбутніх, які у вас будуть. Так що я вас вітаю. Всього найкращого. Дякуємо, Сергій Володимирович.
Ну що ж, із величезною радістю Рада молодих вчених Київського національного університету імені Тараса Шевченка, незмінна керівниця Ради молодих вчених Вікторія Москвіна, дякуємо за підтримку, дякуємо за те, що ще ми не знаємо про те, що ми проводимо певний захід у рамках бізнес-школи, а завдяки ресурсам товариства студентів, аспірантів, завдяки Раді молодих вчених, по-різному називалася ця організація, але весь час ми відчували підтримку, весь час відчували величезний нетворкінг. Ну і принагідно нас дала така зміна поколінь. Колись, я пам'ятаю, Анна Миколаївна Толстанова розпочинала нашу роботу у Раді молодих вчених і далі то все масштабувалось, трансформувалось. Так, так, так. Отож, Вікторія, будь ласка, вам слово. Дякую, вітаю вас, шановні друзі, з початком нового навчального року в бізнес-школі Київського національного університету. І хочу вам побажати цікавих зустрічей, цікавих спікерів. Завжди будьте сміливими, не тільки під час навчання в бізнес-школі. Сміливо висловлюйте всі свої думки, всі свої ідеї і бажаю, щоб всі найсміливіші, найабітніші плани завдяки бізнес-школі у вас здійснювалися і втілювалися в життя. Ну що ж, дуже дякую. Ну, друзі, ваші оплески, адже бачите, скільки у нас гостей і скільки насправді, да, от скільки усіх можливостей. На жаль, таймінг нам не дозволяє про все розказати, не дозволяє розказати сьогодні, але неодмінно зробимо це у наступні рази. Ми розкажемо через 5 хвилин більш детально про бізнес-школу, про програму, про те, як буде все відбуватись, про усі ті запитання, які ви задавали нам протягом оцих неймовірних кількох днів, коли ми готували відкриття. А зараз, друзі, я усіх запрошую до спільної світлини. Запрошую усіх, хто в онлайні, і запрошую усіх, хто в офлайні. Отож, будь ласка, от у нас місце для першого ряду. Будь ласка, усі долучайтесь, ставайте поближче для того, аби зараз ми зробили спільну світлину на згадку про сьогоднішній онлайн-офлайн гібридний формат у військовий час, але тим паче ми стаємо сильнішими, тим паче ми відчуваємо, як потрібно цінувати усе те, що є тут і зараз. Отож, будь ласка, привстаємо, і ми зараз готуємося зробити нашу спільну світлину. Отож, друзі, буде видно чи не буде видно? Ну що ж, тоді присідаємо. Так. Ну і, друзі, ваші увімкнені камери, будь ласка. Ну що, друзі, і знак про нашу перемогу. Переможемо? Точно переможемо. Разом до перемоги. Вчимо вперед. І все буде Україна. Ну що ж, дуже дякуємо. Ви неймовірні. Дякуємо шановним гостям і зараз робимо 2-хвилинну паузу перед тим, як продовжити відповісти на ваші запитання і презентувати програму бізнес-школи. Дякуємо. Через 2 хвилини ми повертаємося до живого ефіру. Друзі, ви можете поки підготувати питання.
Ну що, друзі, ми повертаємося до живого ефіру. Зараз будемо відповідати на ваші запитання, будемо розказувати, що таке бізнес-школа. І, чесно кажучи, я трошки загубився. Мені потрібна підтримка тих учасників неймовірних, які у нас в аудиторії зібрались. І у мене до вас запитання. Да, от, вибачайте, да, от, ви сьогодні тримаєте увесь удар. Чим є бізнес-школа для вас? Допоки ми ще нічого не презентували, як ви бачите, що тут буде відбуватись, які тут можливості будуть відкриватись? Якщо можна, да, отакий невеличкий бліц, коротко, буквально, одне, кілька речень, кілька слів, да, от з чим у вас асоціюється на даний момент бізнес-школа, про що це для вас, чому ви тут і зараз? А можна якийсь приклад показати нашим учасникам? Полін, можна тебе запросити зараз? Поліна у нас координаторка бізнес-школи вже котрий рік, і неймовірна людинка абсолютно, із якого буде зустрічатись доволі часто. У нас бліц поки що, але звісно пужда. Отож, бізнес-школа для тебе. Про що це? Ну, по-перше, всім добрий день. Нарешті привіталась. Так, ну, бізнес-школа для мене – це про людей, ком'юніті, дуже круте і натхненне, класні ідеї і про саморозвиток за будь-яких умов. Ну все, клас, та, от такі фундаменталс ми заклали. Чим є бізнес-школа для вас? По-перше, як вас звати, та, от, тому що із Поліно я познайомив, а з вами поки що не знайомі. Як вас звати, який факультет представляєте? Всім привіт, мене звати Мирослав. Я ще вчуся в школі останній рік. І це для мене бізнес-школа. Так. Для мене бізнес-школа це нові можливості і знання, і також мотивація. Клас, супер. Якщо не секрет, яка школа? Це не школа, це Криківщинський ліцей, ще під Києвом лідер. О, супер. Ну що ж, саме лідери нам потрібні. Дякуємо за те, що не побоялись, долучились, і у нас буде 100% цікаво. Дякую. Всім привіт. Представляю, мене звати Олексій, перепрошую. Представляю правовий факультет. І що для мене бізнес-школа – це однозначно нетворкінг. Це нові люди, нові знання, нові ідеї і те саме натхнення. Клас, супер. Дякую. Так можна поплескати, звісно. Так, привіт. Мене звати Гліб. Ви, до речі, в мене викладаєте математичне основи страхування життя. От... Зустрічались де-небудь, да, от із таким квадратиком. Так, так, так. Мехмат, вітання, найкращий факультет, найкращий університет. І принагідно. А між іншим, да, от можна я ще про одну річ скажу, Поль, можна? Ми запрошуємо ще на один наш крутий проект. Це цикл вебінарів із фінансомоделювання та бізнес-аналітики. Слідкуйте за анонсами. Це буде add-on, це буде ще одна опція до бізнес-школи. Так, щодо того, що для мене бізнес-школа. Ну, Поліна правильно сказала, це люди. От, а ще у мене є декілька ідей для стартапів, я хочу поетапно пройти формування кожної з них, навчитися і потім втілити свої ідеї в життя. Ну, принаймні, я на це сподіваюся. Дякую. Супер, дякую і чекаю на парах. Ну що ж, вам слово. Переходьте на Мехмат. Ну що ж, Мехмат – це круто. Мехмат – це, ну ви знаєте, це бренд. Ну що ж. Добрий вечір. Добрий вечір, мене звати Вікторія, майбутня філантроперка-стартаперка. Для мене ця школа – це можливість зустріти спільноту, яка допоможе реалізувати мої ідеї, мої проєкти, мабуть, натхнення на нові ідеї та нові проєкти. Тому я очікую на підтримку та на натхнення. Дякую. Ну що ж, Поль, я передаю тобі мікрофон для того, аби взяти інтерв'ю в інших неймовірних учасниць нашого проєкту. Я Оля, представляю соціально-гуманітарний факультет імені університету імені Бориса Грінченка. Я тут не своя. Добре, да. Навчаюся на філософа, тому бізнес-школа для мене можливість реалізувати і зробити собі роботу, бо, на жаль, з роботи для філософів не так весело. Вітаю, мене звати Ксенія, я філологиня другого курсу Шевченко, а також в нас немає роботи, тому це вже другий напрямок для мене. Дякую.
Окей, мене теж звати Оля. Я, як починала з 11 класників, так і закінчую. Ми теж навчаюся в 11 класі. І гімназія-академія. Дякую. Якщо це щось комусь про щось сказала. Ну і бізнес-школа для мене – це, перш за все, дуже класний простір для саморозвитку і спробувати щось для себе нове і також якось визначитись з майбутнім напрямком, адже вступна компанія теж не за горами і, можливо, одним з варіантів в мене є менеджмент, тобі ж це класний взагалі такий, ну, спроба, спробувати себе у цьому. Та дякую. Ну що ж, дуже дякую нашим учасникам. Друзі, привіт. А там хтось є по ту сторону екрану? Хто перший, хто сміливий, хто готовий представитися і розказати, так а чим бізнес-школа є для вас? Вмикайтесь, вривайтесь до нашого ефіру. Хто сміливий? Всім привіт, мене звати Крістіна. Я представляю економічний факультет Київського університету Тараса Шевченка на спеціальності маркетинг. Я ще перший курс, тільки, можна сказати, новачок в цій справі. Але для мене взагалі цей проєкт, ця бізнес-школа є, ну, дає великі можливості як для себе, для стартапера, так і взагалі як для людини, яка мріє побачити нове ком'юніті, нових класних мотивованих людей, нові можливості, лекції та знання. Тому взагалі я дуже рада, що маю змогу потрапити у таке середовище офігенних людей. Тому вже хочу працювати, вже хочу далі рухатися. Тому дуже дякую вам і за увагу також. І взагалі дуже дякую за цю бізнес-школу, за таку можливість. Дякую. Ну що ж, круто, супер. Дуже дякуємо вам. Ну і, друзі, у мене для вас є запитання. У нас є чат Zoom. Будь ласка, у чаті Zoom напишіть, який комітмент ви ставите перед собою, коли ви приходите до бізнес-школи. Комітмент, да, це, як кажуть у нас на Київщині, да, от, що ви обіцяєте зробити, що ви обіцяєте втілити, і з якою метою ви сюди прийшли. Отож, будь ласка, комітмент на найближчі півроку у наш марафон. Така, власне, хтось прокачає навички public speaking, хтось стане крутим бізнес-аналітиком, хтось дізнається, що таке бізнес-кенвас, хтось зустріне своє кохання і одружиться, да, от вайнути, такі кейси бували у бізнес-школі. Хтось отримає дуже багато знань із інноваційного моделювання, із різних навичок підприємництва. Отож, друзі, який комітмент, яку задачу ви ставите тут і зараз? Будь ласка, ваші відповіді у чаті і представники команди. Можете, будь ласка, найцікавіші відповіді зачитати, що наші учасники пропонують? Отож, друзі, що каже наш бекстейдж? Аліночка, тобі слово. Аліна – наш неймовірний, талановитий піарник. Отож, з усіма познайомимо ще сьогодні. Отож, що найбільше сподобалось? Да? От, що найбільш досвідченому піарнику, да, от, впадає в око з точки зору відповіді наших учасників? Стати бізнес-аналітиком. Ну, це просто. Безумовно. Да, безумовно. Так. А спробувати в новій сфері – це теж дуже круто, адже коли ти починаєш іншу, ну, як сферу розглядати, воно може буде вийти. Все. Можливо, навіть якщо ти не знаєш і не впевнений, що це твоє, а почнеш реально цим займатися, розумієш, що, о, так це те, що я шукав так довго. Ніколи не пізно змінюватись. Так. Знайти команду для реалізації моєї ідеї в житті. Можливо, напишете, яка у вас ідея тоді? Вікторія. Що у нас наступне? О, ну, бачу слово механіко-математичний факультет, це вже є цікаве для нас. Так. Ну, я бачу багато, хочу знайти однодумців. Тож ви прийшли в правильне місце, так сказати. Тут ви реально знайдете все, що ви шукаєте. Ну, як мені підказують тут наша команда, ще трошки більше, цікаво, що. І останнє – це отримати знання з базового менеджменту переговорів зі сторонніми компаніями. Це доволі хороший такий скіл. Розвинути його дуже важливо в нашому житті. Ну що ж, дуже дякуємо. І який наш план на найближчий час? Чим ми будемо тут займатися? Яка у нас програма бізнес-школи? Перш за все, нудні лекції,
вони відміняються, їх не буде. Будуть лекції цікаві, буде багато інтерактиву, і тут не можна буде вімкнути Zoom і просто взяти проспати. Тому що тут треба працювати, тут буде командна робота, тут будуть спікери, ментори, тут буде робота над проектами. Однак, хто вже збирається натиснути кнопку «Вийти» із цього зібрання, то, друзі, не хвилюйтесь, все крок за кроком, все поступово, про все розкажемо, всі фреймворки покажемо, і все це буде такі дуже френдлі атмосфері. Ми будемо поки що, поки безпекова ситуація не дозволяє нам збиратись в офлайні, ми будемо працювати в онлайні, будемо працювати з використанням різноманітних інтерактивних платформ, інтерактивних можливостей, і будемо з вами у вигляді тренінгів, майстер-класів, лекцій освоювати все те, що стосується основ інноваційного підприємництва. Ми з вами познайомимось, у нас буде тімбілдинг, ми поговоримо про ті речі, які стосуються отакого бейсворк, основних речей, які стосуються інноваційного підприємництва. Від ідеї до дії. Які ресурси, які фінанси, яка бізнесова модель, яке конкурентне середовище, як працювати, чим вимірювати, які KPI, які ключові показники ефективності проєкту, команди, як зробити так, аби команда працювала ефективно. Ми з вами поговоримо про те, що дуже багато ідей потребують різноманітних секретних складників для того, аби їх втілити. І з такими секретними складниками ми неодмінно вас познайомимо. Також у нас буде великий практикум із того, що є soft skills. Якщо ви ще й досі боїтесь, скажіть, будь ласка, хтось із присутніх в аудиторії ще боїться? Ніхто вже не боїться, всі вже свої. Друзі, я впевнений те, що така атмосферка у нас буде панувати на кожному із занять. І якщо у когось виникає жах від того, що потрібно презентувати свою ідею венчурному капіталісту, інвестору, який готовий привнести кілька мільйонів для того, аби розвинути ваш проект, то, друзі, скіли public speaking теж обов'язково прокачаємо, і все буде круто, класно, яскраво, натхненно, тому що тут потужна команда. Для того, аби представити потужну команду, і з радістю хочу запросити до слова, ну а далі попросити представити команду Поліну Олександрову, нашу координаторку, наш Chief Operating Officer, та що там, просто керівниця неймовірно крутого проєкту, сама неймовірно крута, креативна, красива. Дякую і з днем народження! Отож, я посяду. Так, найперше я хотіла всіх привітати, що ми нарешті стартанули цей рік. Ми дуже довго з командою цього очікували. І правильно, як вже всі, в принципі, казали і в коментарях, і тут в аудиторії, що в основному через неймовірних людей, які тут ну і організовують, і навчаються. І взагалі інколи бувають такі мечі між людьми просто неймовірні, і проекти далі взлітають і летять просто по траєкторії вгору. І тому це дуже важливо, і особливо зараз, коли нам всім дуже потрібна підтримка, потрібно якийсь хоча б інколи зміщати фокус уваги на, наприклад, на своє навчання або що. І тому, відповідно, також хотіла сказати, що якщо у вас є певна якась... не знаю, потреба в спілкуванні чи в чому тим, щоб поділитись. Ми хотіли б з командою, щоб ми для вас стали не тільки як організаторами бізнес-школами, а й друзями. І ви можете до нас звернутися взагалі за будь-яких питань, за будь-яких особистих проблем. Коротше, взагалі в будь-який час доби насправді. Тому що команда бізнес-школи працює взагалі 24/7, особливо останній час. Отож, ще хотіла звернути увагу про те, ну, як було в анонсі сказано, що ми хотіли б, очевидно, ми не можемо ну, закривати очі і відгороджуватись від того, що відбувається зараз навколо, на війну. І ми хотіли б цей рік зробити сфокусованим саме на післявоєнній відбудові України і що робити, власне, під час от, воєнного стану, чи є якісь взагалі можливості, чи варто, які є страхи. Я розумію, що зараз це взагалі, мабуть, виглядає unreal, робити щось під час війни, це ж взагалі якийсь треш. І ми б хотіли трошки розвіяти, мабуть, цей міф, познайомити вас з дуже багатьма крутими спікерами, які, власне, відчули на своєму досвіді, як це відновлюватись знову, коли війна забирає в тебе все, і потрібно починати все спочатку. Ну і говорячи вже про більш масштабні цілі, просто також хотілося б, щоб ви розуміли і сприймали це не просто як навчання, не просто як якийсь набір лекцій, прийшов, послухав, там десь з кимось познайомився і на цьому все, а мислити набагато ширше
і розуміти про те, що як не крути, а майбутнє все-таки за нами. І рано чи пізно війна, вона закінчиться однозначно нашою перемогою, тільки перемогою України, ніяк інакше взагалі бути не може. І всі повернуться, знаєте, поглянуть навколо себе, і дуже страшно зрозуміти, що ми залишилися в якійсь розрухі, тобто, що навколо нас повністю зруйнована країна. І давайте не допустимо цього, давайте не допустимо, щоб наші хоробрі воїни, які зараз жертвують абсолютно всім, наші волонтери і всі люди, які так чи інакше причетні до нашої перемоги, щоб вони повернулися і вони зрозуміли, ну, що ця жертва, вона була недаремна. І щоб вони нарешті відпочили, а ми з вами тут будемо підтримувати країну, розбудовувати її, ну і в подальшому, звісно, потім жити в тільки ще кращій і процвітаючій Україні. Отак. На цьому моє довге слово все. От, тому вірте в себе, пам'ятайте про важливість жах. Щось робимо? Ну що ж, друзі, оголошена повітряна тривога у місті Києві. Тому, друзі, ми, особисто я, да, от принаймні, ми продовжимо живий ефір. Друзі, є укриття у червоному корпусі, ви можете спуститись в укриття, перечекати повітряну тривогу. Ми не боїмося, ми продовжимо наш ефір. Для того, аби обезпечити себе, ви можете пройти до укриття. Команда, ваш вибір теж, чи ви продовжимо тут і зараз, чи ні, я особисто залишаюсь в ефірі. Якщо учасники потребують того, аби спуститись в укриття, то теж, друзі, безумовно, ми все записуємо, і після цього ви зможете подивитись усі відповіді на ті питання, які прозвучали. Отож, ну що, друзі, тривога так тривога, унікальні можливості бачимо, унікальна ситуація, але ми стаємо сильнішими, і нічого не зашкодить нашій перемозі. Обов'язково переможемо, віримо в Україну і мчимо разом до перемоги. Та наші довбануті сусіди не дають про себе забувати. Да, як правильно сказали, запис буде, він буде опублікований в Ютубі, тому якщо вам треба піти в укриття, будь ласка, це тільки навпаки так робити потрібно. От. Тому потім зможете переглянути. Отож, мабуть, зараз до слова запрошую, зараз також тоді познайомлю вас з нашою чудовою командою. До слова хочу запросити Аліну Ткаченко, яка займається нашим маркетингом, весь абсолютно тримається на ній. От, отож, Аліна, тобі слово. Я так люблю сирени. Так, всім привіт. Аліна протягом усього часу була в Києві, тому не на словах знає, що це таке, як воно буває. Притом на таких об'єктах, на яких доволі прийми, будь ласка, людей. Запусти. Так, що я маю казати? Вступне слово. Завжди мені передають слово, коли я не знаю, що сказати. Бо я не готувалась на відміну від Володимира Петровича і Поліни. Бо зазвичай люди, які займаються маркетингом, ну, в бізнес-школі, то не зовсім люблять говорити. Окей, що ж я хотіла сказати, напевно, у нас буде багато занять, багато різних інтерактивів щодо маркетингу та аналітики самої маркетингу, і також це буде все. У нас буде, сподіваюся, що дуже цікаве заняття, вам сподобається, воно на стадії розробки. Такого ще не було у нас в бізнес-школі, якщо чесно. А також на тімбілдинг ми презентуємо команду, але трохи з іншої сторони, таку, яку наші учасники ще, ну, теж не знають. Навіть команда не знає, що придумала я. Можна якийсь спойлер невеличкий? Ні, не можна. Ну, буде цікаво, але, можливо, команда на мене ображиться потім, але то таке. Вони не знають, що я люблю над ними жартувати. Вікторія. Ну, ти не знаєш, де я працюю. Ну, навчаюся, як і всі тут, більшість мехмат. Ну, поки не навчаюсь. Поки тільки вступила на магістратуру. І також на програму подвійного дипломування з університетом в місті Ульм в Німеччині. А працювала, це перша моя була робота, до речі, і працюю досі на медіа-холдинги 1+1 медіа аналітику.
Да. Тому багато, ну, багато чого не можна, звісно, розповідати, але якісь такі загальні речі, які, ну, в книжках, якщо чесно, не пишуть, будемо застосовувати на практиці. Всім бажаю гарного навчального року. Не бійтеся, пишіть. Можете і вночі писати, ми іноді не спимо. Ну, як іноді, завжди не спимо, ми ж бізнес-школа. Тому на всі відповіді дамо відповідь. На всі запитання дамо відповідь. А то так. От. І я не знаю більше, що мені сказати. Так, дуже дякую. Маркетинг у надійних руках, як ви зрозуміли. Отож, зараз хочу запросити до слова Аню Волох, яка вже в бізнес-школі такі, знаєте, таких людей називають старожилами, бо вони вже багато-багато років і знають нашу систему і всіх навколо. Дуже класно. Аня в нас коуч стабільно якусь, якісь однієї команди, також допомагає багато, в принципі, і по організації всього робить. От, тому, Аню, тобі слово. Ну, минулий семестр взагалі ще були на розсилці, не минулий рік. Ну, що для мене особисто бізнес-школа – це про навчання чомусь новому. Навчання – це не тільки йде від нас інформація, а навчання – це йде ще і від вас можливості, від вас якісь нові ідеї, якісь нові підходи. Ми тут усі для того, щоб обмінюватися інформацією, обмінюватися ідеями і знаходити собі однодумців і команду. Тож не бійтеся питати не тільки нас, а взагалі от оточуючих. Можливо, в когось буде якась ідея саме от по вашому запитанню. Не бійтеся звертатися до людей. Особливо в такий час ми повинні якомога більше консолідуватися і йти вперед. Ну, да, у нас веселі сусіди, он повітряна тривога, да, сирени, да, але не факт, що це закінчиться швидко. Тому ми маємо призвичайтися до цих умов і все одно йти далі, завжди розвиватися. Дякуємо, Аня, за такі позитивні настрій та слова. І також ще до слова хочу запросити Діму Іванченка, який також коуч був і минулого року, можливо, хто тут з попереднього року пам'ятає його. Тож, Діма, тобі слово. А хто такий коуч? Ну, значить, у нас буде просто побудовано наше навчання таким чином, що ви розіб'єтесь на команди відповідно до ідей, які у вас є, та працюватимете в основному в цих командах, розвиваючи ту ідею, яку ви обрали. І якби ми вас не кидаємо просто так, типу, знаєте, один із методів, як навчити дитину плавати, вишвирнути її просто в озеро і так, пливи. Так от ми так зазвичай не робимо, тому до кожної команди буде коуч. Це людина з нашої команди, яка буде вас трошки так кудись наставляти або якось показувати якийсь, можливо, вектор, давати альтернативні думки. Ну, коротше, буде так вас, скажімо, збирати докупи та давати вам мотивацію. По суті, наші коучі, це для вас буде ваша стінка, яка буде захищати вас від інших нападів коучів іншої команди. Да, можливо, і так. Отож, Діма коуч, тому от йому слово. Можливо, він розкаже кілька слів про те, як це бути коучем. Дякую, всім привіт. Ну, насправді коучем бути весело, тому що це як ти от, ну, дивишся, як люди працюють, чому щось направляєш, щоб вони там... Всі суетяться, ти такі дивишся, щоб якщо щось пішло не так, ти такі, ні, ребята, давайте щось по-іншому, потім всі застрягли десь, щось роблять, типа щось не виходить, і ви такі починають сваритися, ви такі, не надо. От, коротше, коучі – це такі люди, щоб якщо вас кидають в озеро, щоб ви не зробили буль-буль. От. Що ще хочеться сказати, багато казати не буду, просто у вас будуть завжди ситуації стопудово, коли або ви десь помилитесь, або щось буде не виходити, або захочеться просто таке прокидайтеся зранку, таке, ні, не хочу вставати, на що воно треба. То от завжди в таких ситуаціях треба просто себе переборювати і просто от іти вперед і не зупинятися. І рано чи пізно воно все одно вийде. Типу, рано чи пізно більша частина людей, коли у них щось не вийде, вони скажуть, типу, все, я пішов, а ви продовжите працювати, і ви досягнете стопудово чогось. І чогось
гарного. Чим більше працюєте, тим більше досягнете. Це прям 100%. Дякую. Дякуємо, Діма. Отож, ще я бачу кілька представників команди в Zoom, тому давайте ще дамо слово їм. Віка, я бачу твою іконку. Я знаю, що у тебе зараз дуже ранній ранок, оскільки Віка зараз знаходиться в США. Отож, Віка, якщо ти там... Я жива. О, Віка, ти жива! Ура! Я жива. Отож, Віка у нас займається запрошенням різних спікерів, розробкою програми, також інколи коучить команди. Віка взагалі також старожил ще навіть довше, ніж, мабуть, ми тут всі. Отож, Віка, тобі слово. Будь ласка, скажи щось нашим учасникам. Всім привіт. Я Віка, Вікторія. Я наразі в Каліфорнії, в Сан-Франциско, тому в мене 8:30 ранку, і насправді я вже... Тому ми тебе не бачимо. Саме так, тому ми тебе я... не бачимо. Так, на жаль, я не можу зараз зайняти офіс, тому я так сижу біля стінки, і лайтінг в мене не дуже. Віка, сорі, я не можу спойлерити, не сказати те, що сьогодні Вікторія о 5 ранку прокинулась, о 4 ранку прокинулась, для того, аби о 5 ранку провести переговори із одними нашими грантодавцями. І завдяки Вікторії ми взяли $5000 мікрогрант, який ми витратимо якраз у нашій бізнес-школі на нашу програму. І от там, да, от Віка зробила круту презентацію. І, Вік, ти крута. Дякую. Так, дякую дуже. Дякую. Так, я сьогодні з 5 ранку насправді на переговорах з GIST. Це наші американські партнери. Це програма насправді МЗС США. І, власне, крім нас є тільки ще один український представник. Ну і, власне, ми з ними обговорювали грант і наші плани на те, як його використати для, власне, хакатону, який ми будемо проводити пізніше. І поки він у розробці, але ви будете першими знати деталі. Да, я насправді відповідаю за академічну та трохи стратегічну складову БШ. І, як і сказала Поліна, ми завжди дуже раді, якщо ви до нас звертаєтесь. Я наразі я вчилась і закінчила бакалавра в США, і наразі я працюю в фонді венчурного капіталу. Почала вчора працювати насправді, тому дуже багато все відбувається в житті. І це фонд венчурного капіталу, насправді, одного з колишніх спікерів бізнес-школи, якого ми, скоріш за все, ми з ним познайомились в США, і потім я запросив мене на роботу. Скоріш за все, ви його побачите в якийсь момент. І саме завдяки ньому я зараз займаюся тим, що я... Боже, як це перекласти? Я під'єдную стартапи-юнікорни, це в яких цінність більше $1 мільярда, до ангелів, янголів-інвесторів. Тільки вчора ми розмовляли про те, що всі наші інвестори, яких ми збираємо зараз на майбутній фінал Кубка юнікорнів в Каліфорнії, це будуть люди, які готові донатити в стартапи, в яких ревеню мінімум $100 мільйонів на рік. Тому я сподіваюся, насправді, що колись і ваші конкретні стартапи вийдуть до наших юнікорн-батлів, а поки ми будемо допомагати вам розвивати їх і піднімати до цього рівня. Клас. Взагалі, супер. Бачите, які важливі... А, дякую, Віка. Прошу. Бачите, які взагалі неймовірні можна зв'язки собі встановити, і не тільки там просто послухали людину, наприклад, якогось там лектора запрошуємо, можете на нього обов'язково підписуватись в соціальних мережах. Зазвичай люди пам'ятають, що вони у нас виступають, ну завжди пам'ятають, тобто, можливо, вони не будуть пам'ятати саме вас, але згадають, звідки ви, і, відповідно, можуть вам допомогти тим чи іншим чином. Тому, як ви, користуйтесь цими зв'язками, от. То так, тому, можливо, перейдемо швиденько, розкажемо, щоб довго... Можна перед цим я зроблю один експеримент? Я швидко зроблю один експеримент, ми у бізнес-школі будемо, мене, між іншим, наші піарники вмовили на цей експеримент. Алін, дуже дякую.
У нашій бізнес-школі є дуже багато різноманітних кейсів, випробуваннів, та от таких завдань, які виникають абсолютно спонтанно. Ми розказали про себе, ми хочемо познайомитись трошечки з вами, і ми хочемо, аби кожен з вас дав певне побажання усім учасникам бізнес-школи. Зробимо ми, та от таким специфічним чином, із використанням SMM, подивимось, як воно працює з точки зору, та от такого експерименту SMM-ному. Аліночка, можна тебе попросити зробити ще одну світлинку, яку ми зараз розмістимо в наших соціальних мережах? Можна, будь ласка, тебе попросити. Друзі, можна хто в аудиторії попросити, да, от якийсь переможний знак продемонструвати, якщо можна? Друзі, представте, будь ласка, і покажіть, да, те, що Україна буде переможна. Те, що Україна переможна, да, от. Знак перемоги, да, от, все, що завгодно. І можна, будь ласка, ще вертикальку, да? Інстаграм у форматі. І от нарешті воно здійснилось. Ну що ж, друзі, я зараз, а між іншим, да, от, Поль, можеш мене представити, да, от, а то я тут з мікрофоном стою півтори годинки, да, от, хто я зараз у своїх соціальних мережах розміщу світлинку, а можна кілька слів, якщо можна, да, от якусь підводочку. Я людина дуже скромна. Та це я щось, да, трошки вже перехвилювалась. Отож, сьогоднішнім нашим ведучим був наш незмінний і незамінний абсолютно директор бізнес-школи корпорації «Науковий парк», також Володимир Петрович Зубченко. Будь ласка, оплески. Ще не все. Абсолютно неймовірна та унікальна людина. Я думаю, ви це з першого заняття, можливо, вже зараз зрозуміли, оскільки це Володимир Петрович буде багато вести також воркшопів, розповідати, ділитися своїм неймовірним та дуже великим досвідом у всіх абсолютно сферах. Насправді, я навіть не знаю, яке б заняття не попросити Володимира Петровича провести. Абсолютно всі він береться і робить це дуже круто. І, власне... Та наскільки, друзі, познайомимось і все не працює. Коротше, познайомимось і ви все побачите. Давайте ще разок оплески нашому директору. Ну, але насправді, да, от ти просто попросив мене представити у зв'язку із тим, те, що, ну, ви зараз бачите, да, от те віконце із головного корпусу університету, воно якраз підписане моїм ім'ям, Володимир Зубченко. Я зараз розміщую світлинку у Фейсбуці, в Інстаграмі, і, будь ласка, дайте свої коментарі, одне кілька речень, ваше побажання решті учасників бізнес-школи. Отож, зараз дайте мені, будь ласка, хвилинку, я кидаю фотку у Фейсбук та в Інстаграмі, будь ласка, у коментарях під цією фотографією ваше побажання учасникам бізнес-школи на цей навчальний рік. Дякую, ми переходимо до сесії питань-відповідей. Я розміщу світлину. Так, ну, сесія питань-відповідей, да, можете, будь ласка, їх задавати в чат, але я відповім на найпоширеніші, які нам летіли просто, не знаю, останні три тижні постійно на пошту, постійно всі запитували. Отож, глобально заняття в наші будуть ділитися на кілька таких, ну, категорій. Перше, як ми вже розказували, це будуть лекції від запрошених лекторів, під час яких також інколи вони можуть задавати вам якісь питання або завдання. Тобто це не просто, як вже говорилося, там підключились, щось там на півсонному стані послухали і вимкнулись. Ні, це там треба буде також працювати та уважно слухати. Друге, це воркшопи, де ми, наприклад, беремо якусь тему, припустимо, фінанси. І з цією темою ми працюємо, будуємо якийсь там мінімальний бюджет, обговорюємо, як це робиться, чому це робиться саме так, які найпоширеніші помилки тощо. Ну і також будуть різні тімбілдинги, тобто це завдання, які заняття, в яких ви працюєте в командах, наприклад, займаєтеся тим самим бюджетом. Тобто, ну, ви також в процесі, я думаю, розберетесь, але глобально схема у нас така. Заняття проводяться один раз на тиждень. Зазвичай в суботу зранку, тобто ми розуміємо, що у нас є люди просто, які навчаються або в вечірню цю зміну, або в денна зміна. І відповідно до цього, щоб всім було зручно, всі мали можливість брати участь саме з нами в режимі реального часу,
проводяться зазвичай заняття в суботу зранку. Або інколи ми, звісно, ну, підлаштовуємося під наших спікерів, інколи так бувають моменти, що їм зручніше, наприклад, провести лекцію в будній день ввечері. Але зазвичай такі заняття вони під запис, тобто ви завжди можете відкрити YouTube і, ну, або там посилання, які ми скидуватимемо, і його прослухати. Інші організаційні моменти. Навчання триває рік, тобто цілий, ну, мається на увазі навчальний, скажімо, рік, тобто це ми ділимо його, умовно кажучи, на осінній семестр, потім перерва, поки сесія, бо ми розуміємо, що, ну, в сесію якби досить складно ще займатися чимось, окрім сесії. І після цього якби невеличкі ж канікули зимові і весняний семестр. По закінченню, після закінчення навчання передбачено отримання сертифікатів, які ми можемо підтвердити. Тобто це не просто якась бумажка, яку може хтось там зробити, або там якось, ну, десь скопіпастити. Ми робимо сертифікати, які за потреби ми вам можемо підтвердити. Для цього потрібно просто написати або комусь із організаторів, або на пошту, тобто для роботодавців або для когось ще. От. І сертифікати ми видаємо не всім, а найуспішнішим учасникам, і для цього є кілька вимог. Перше – це провчитися 2 семестри. Ну, можна, звісно, потім продовжувати навчання. Друге – це відвідати більше 80% занять. Ми моніторимо вашу відвідуваність. Ну, і також, звісно, бути активними, виконувати завдання, а вони також будуть, тобто домашні завдання інколи будуть. Ну, і відповідно до цього видається сертифікат. Також окремо хочу зазначити, що у нас весняний семестр минулого року, за очевидних причин, був не таким, яким ми його собі уявляли. І, відповідно, там була значно менша кількість занять, і нам не вдалося якось адекватно завершити минулий рік. Тому у нас є, серед нас є учасники, які навчалися в осінній семестр минулого року, і для них ми передбачили можливість отримання сертифікату цієї зими, якщо за умови, якщо вони відвідують осінній семестр цього року. Тобто, щоб у них, ну, якби не пропадали ці півроку навчання, які вони навчались минулого року. Отож, які були ще такі найпоширеніші питання? Власне, ну, не знаю, підписуйтесь на всі наші соцмережі, там будуть всі оновлення. Про заняття ми повідомляємо зазвичай завчасно, тобто десь за тиждень, але планувати ви вже собі можете майже, ну, кожен тиждень по суботам зранку, що він у вас буде зайнятий. От, і, власне... Поліна, можна уточнити дві речі? Так. Три речі. Насправді, щодо часу, одна з причин, наприклад, це те, що в нас є достатня кількість іноземних спікерів або спікерів, які знаходяться за кордоном, і в США з різниці з Україною приблизно 8-10 годин, тому нам доводиться іноді робити вечір буднього дня, тому що це ранок для спікера, а інший час просто в якомусь місці ніч, в якомусь місці день, тому в нас не виходить підлаштовуватись. Потім щодо рейтингу, Поліна сказала, але насправді у нас є внутрішня формула, і ми все одно вираховуємо певну кількість тільки найуспішніших учасників. Це залежить від того, яка, власне, наскільки ви активні під час занять. Але, як Поліна сказала, наприклад, те, що ви ходите 80% занять, це обов'язково для отримання сертифікату, але це не само по собі не гарантує те, що ви отримаєте сертифікат. І, Боже, я встала в 4 ранку, я вже забула. Поліна, який твій останній був пойнт, тому що я знаю, що ти пропустила якусь маленьку деталь там. У чому? Сорі. В твоєму останньому пойнті ти пропустила якусь маленьку деталь, який був останній пойнт. Ну, якщо згадаєш, то... Ніхто не знає. Ну, ніхто не знає. Ну, як буває. Ну, добре. Так, дякую. Так, дякую. Да, дякую за уточнення, Вік. От, ну, власне, мабуть, серед таких організаційних моментів це все. Наступне заняття планується у нас, мабуть, на суботу наступного тижня, тобто не найближче, яка буде субота, а вже через 1,5 виходить тижні у нас планується заняття, тому можете собі, в принципі, там бронювати час. І про всі деталі буде повідомлено і на наших соціальних сторінках,
сторінках соціальних мережах, вибачаюсь, і також листами на пошту. Перепрошую, я згадала. Це, блін, вибач. Одна з причин, чому ми не можемо видати сертифікати тим, хто проходив лише один семестр, це тому, що зазвичай на сертифікатах ми пишемо, скільки годин ви в нас були. Тобто наш курс передбачає певну кількість годин. Ну і, власне, всі наші зв'язки з Єврокомісією, гранти, вони всі будуються на тому частково, що ви в нас вчитесь певну кількість годин і проходите певну кількість занять, які покривають всі теми, які треба. Тому, на жаль, якщо ви просто проходили один семестр, ми просто не можемо написати, що, наприклад, ви були там тільки половину з годин, які мають бути щодо закінчення курсу. От. Ну і відповідно ви тоді прослухаєте тільки половину тем, які ми планували, бо, як би ж кажу, курс він розрахований на рік. Власне, у мене на цьому все. Передаю. Питання, ну якщо є. Давай. Можна я з мікрофончиком підбіжу до вас? Одну секундочку, вже біжу. Для того, аби усі учасники могли почути, тому що ми-то вас чуємо, але ті учасники, які в онлайні, ну не факт, та от те, що. Я навчаюся другу зміну, тож в мене проблема буде доєднуватися ввечері в будній день. І також в мене зараз пари в суботу, тому що Міністерство освіти так розпорядилося, що от, ну, нам так поставили. У мене питання, чи я можу просто продивлюватись лекції в записі і робити завдання? Ну, бо... Як... Перш за все, дякуємо за питання. Дякую за питання. Якщо, до речі, в когось є якісь подібні кейси, напишіть, будь ласка, ну, я є там в чаті, думаю, ви вже всі мене помітили, можете писати або на пошту, або мені в особисті будемо вирішувати це питання. Я думаю, ми подумаємо з командою, добре, як це можна буде реалізувати, тобто, можливо, якісь питання після лекції, але просто... Але треба бути на індивідуальному базисі це вирішувати, тому що частина рейтингу – це активність на лекціях і воркшопах. Там просто це типу, цифри, там бали за це виставляються. І також просто ще варто враховувати, що у нас в записі зазвичай тільки лекції. Тобто на воркшопах ми працюємо в режимі реального часу, бо ну, їх просто нема сенсу записувати, або в тімбілдинги, коли ви працюєте в командах. Його просто нема сенсу записувати. Це, знаєте, як посидіти в кафе з друзями, да, але при цьому, да, от хтось із учасників потім в записі подивився, як посиділи в кафешці. Ну, типу, можна, да, але ефект трошечки не той. І плюс, да, от частинка спікерів, вони працюють у форматі out of records, це теж, да, от є кейсом. Частинку лекцій ми можемо записувати, частинку лекцій ми просто не можемо записувати, тому що на то немає згоди спікера, тому що спікер каже те, що це буде відверта розмова, відповіді на питання, це буде живе спілкування, а не якась лекція під запис. Але в будь-якому разі ми будемо шукати можливості для того, аби якомога краще зметчити наш розклад до тих можливостей, які в учасників. І, безумовно, будемо дуже раді вас бачити в незалежності від того, коли зможете, колись не зможете щось подивитись в записі, обов'язково залишайтеся з нами і без вас ніяк. Добре, ну, я так на рахунок вечірніх занять, якщо не могла прийти на... зараз, якщо, наприклад, я не змогла прийти на занять. Щодо питання в чаті, щодо того, чи буде зараховуватись це, як я опанувала цей матеріал, ну... Треба думати. Дивіться, ми ставимо бали за присутність на лекції та воркшопі та за активність на лекції та воркшопі. І окремо ми ставимо за активністю поза США, external і за домашнє завдання, і ми не можемо вам відкривати, яка кількість балів за що, і врешті-решт воно все враховується в рейтинг. В принципі, ми можемо з вами спробувати домовитись, але ми не зможемо вам ставити бали за активність під той час, тому що ну, таке не відбудеться. Ми не можемо розказати більше про рейтинг. Чим більше активності, тим більше... Ну, вірогідність того, що будуть сертифікати. Але зазвичай історично близько 50 людей отримує, ну, трохи менше 50 отримує сертифікати. Угу, так. Потім у нас тут було ще питання, чи будуть лекції англійською мовою. Залежить від рівня володіння наших учасників. Взагалі, ми таки тільки вітаємо. І у нас вже і були випадки, і досить часто, що лекції були англійською мовою, тому про це ми будемо вже з вами говорити особисто, наскільки там кому дозволяє рівень, але у нас точно є можливість запрошувати
і лекторів англомовних, ну і взагалі навіть от Володимир Петрович може абсолютно з легкістю, я вам гарантую. Викладав в Гарварді на MBA. Вести хоч всі заняття англійською мовою. Well, when I heard about the English, definitely this great opportunity, this great possibility. So please do not hesitate. We definitely can do this and you're very welcome. Some of our workshops potentially can be in English. By the way, we have taken several grants. These grants are also from European Union, from United States of America. So definitely, it depends on you. If you would like also to advance your skills in speaking English and communicating business English and business cases for English, it is definitely okay. We can do this and all our team is very welcome about to make this true. So, well, let's move together. Let's go ahead with all this and we can combine. If you are just a bit afraid that, well, my knowledge of English is not very good at the moment, please do not hesitate. We can do this slowly. We can try both Ukrainian, English. We can combine all these in order to advance our level and in order to present projects also in English, because many festival of innovations, many innovation programs and many pitches are definitely for foreign investors and should be done in English. So our answer is yes. Як кажуть у нас на Київщині, да? Definitely. Отож. Я хотів дізнатися, як нас так. Я хотів дізнатися, як саме у нас буде проходити це оцінювання, чи це буде якась платформа, чи що саме, як це буде у нас? Ні, у нас особисто ніякої платформи немає, тобто, ну, ми це фіксуємо собі, типу, грубо кажучи, журнал такий, тобто ми фіксуємо це особисто. Насправді, я бачу багато питань про рейтингу, можливо, ми вас трішки налякали, будь ласка, не хвилюйтесь, ви просто, ну, якщо ви відвідуєте, ну, прям реально більшість занять, і якщо ви на них не просто сидите і слухаєте, а задаєте питання, активно працюєте в команді, пропонуєте щось нове, активно відповідаєте, цього більш ніж достатньо, щоб отримати сертифікат. Тому, будь ласка, не хвилюйтесь з цього приводу, і тим паче, що ми можемо, наприклад, в кінці якогось із, ну, наприклад, в кінці цього семестру опублікувати, скажімо, проміжний рейтинг, щоб ви могли побачити ваш стан і на якому ви місці. Чи був Володимир запрошений гість? Скільки всього Володимир не був в УАДі. А скільки всього лекцій буде? Питання було. Скільки лекцій буде? Скільки всього лекцій? Це залежить. Залежить, так. Да. Тобто ми не можемо сказати точно, бо знову ж таки у нас і є. Приблизно раз чи два рази на тиждень у нас лекція або воркшоп. Це залежить від того, як люди проходять матеріал. І як можуть спікери щодо тієї? Віка мала на увазі раз на тиждень або раз на два тижні, не два. Ну да. Так. І думаю, давайте ще кілька запитань і будемо, мабуть, вже... Тим паче, Київ від повітряної тривоги. О, чудово. Да, від бійної тривоги. Тому давайте ще кілька запитань і будемо завершувати, щоб надто довго всіх не затримувати. Було питання, чи були ви в УАЛ Електрум? Так. Ні, не був. Я? Коли? Ну, чекай. Це було, я не пам'ятаю, скільки років назад, але так. Був один раз. Один раз чи кілька разів запрошеним лектором, але, ну, дійсно, це було вже так давненько, але це не стосується, власне, бізнес-школи, університету. Тому, друзі, да, от могли зустрічатись по стипендіальній програмі, завтра є фонд Віктора Пінчука, могли зустрічатись по проєкту Free, могли зустрічатись, ну, насправді, по багатьом проєктам, і в тому числі Українська академія лідерства, пам'ятаю те, що колись таки запрошували. Ми з ними дружимо. Піднімемо журнали відвідування, да, у нас є журнали відвідування учасників, і я так відчуваю те, що є журнали відвідування лекторів Української академії лідерства. Ну що ж, перевіримо. Just in case, мені здається, що так, якщо Віка то спростує, то ну що ж, наступного заняття під час нашого тімбілдингу, Віка, батл хіт-коучів. Звичайно. І так, наступного разу нас чекає тімбілдинг від потужної команди тім-коучів, хед-коучів, і я так відчуваю те, що наші учасники зарядяться позитивом. Ну що, немає більше питань? Немає більше питань. Це супер, я тоді Поліні надаю слово для того, аби підбити певні підсумки, а зробити щось класне. Ну, які підсумки можна підбити? Всім щиро дякуємо, по-перше, за інтерес до
нашої школи і за те, що ви знайшли в собі сили зараз цим займатися. І сподіваємося, що ми будемо вас мотивувати, а ви, в свою чергу, нас, звісно, робити і крутий контент, і запрошувати класних людей. І, будь ласка, користуйтеся всіма можливостями, знайомтесь одне з одним, знаходьте собі і корисні контакти, і просто друзів на спілкування. Ми завжди відкриті, будь ласка, пишіть, дзвоніть на всі соціальні мережі, так, і, знову ж таки, пам'ятайте, що ми всі зараз маємо бути єдині, як ніколи, і давайте об'єднуватись та працювати далі і на успіх кожного з нас, і на успіх нашої України в цілому. Всім дуже дякуємо та до зустрічі. Друзі, ну і на завершення, да, от у мене запитувала команда, чи буде сьогодні руханка соку «Бачу Віра». Я зараз усіх запрошую долучитись до нашої аудиторії. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, проходьте. Друзі, і зараз у нас абсолютно просте завдання. Фінальний акорд нашого сьогоднішнього відкриття бізнес-школи, він полягає у наступному. Ви зараз почуєте три фрази, абсолютно ключові. Да, от ви їх соку добре знаєте. Віра. На щоденній основі, я впевнений, ви переживаєте у своєму серці кожної з них. І я попрошу тих, хто в онлайні розм'ютити мікрофони, ті, хто в аудиторії просто гучно разом із нами прокричати відповідь на три звичні, але такі дорогі кожному українцю речення. Отож, друзі, слава Україні! Слава нації! Україна! Це буде Україна! До наступної зустрічі, друзі!